Вітаю, це тема дня. У Миколаєві стартувала всеукраїнська програма з перевірки благоустрою міст на доступність для людей з інвалідністю. Чи можна людям з інвалідністю безперешкодно пересуватись містом? Наскільки доступні соціальні об'єкти? Куди варто і можна зайти, де можна посидіти, скільки захочеш, а якщо не можна, то як звернути увагу власника, а при потребі і громадськості, на необхідність покращення ситуації. Про це поговоримо з нашими сьогоднішніми гостями. В студії засновник ініціативи «Доступно.UA» Дмитро Шебецюк та заступник Миколаївського міського голови, керівник міської робочої групи з забезпечення доступності Юрій Степанець. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Доброго вечора. У понеділок, 23 вересня, в Миколаєві було організовано майстер-клас для усіх охочих стати монітором та познайомитися з методикою оцінки свого міста. Наші кореспонденти зі служби новин Вікторія Чернявська та Сергій Коропятник побували на заході, і ось їх матеріал. До заходу приєдналось 12 миколаївських волонтерів. Їх розділили на 6 команд. Вони протягом 4 днів перевірятимуть місто. Дмитро Башев та Олексій Долгих об'єднались у команду номер 1. У руках листки з замірами. Ми зараз будемо ще перевіряти пошти, ну, якщо будуть поштові відділення, супермаркети, аптеки, банки, кафе, ресторани. Всього 22 пункти. Вони стосуються доступності території, яка навколо, і відповідно території, ну, самої будівлі. Основне – це доступність всередину, можливість доступність туалетної кімнати і паркувальні місця і так далі. Перевіряють палац творчості учнів. Тут не працює ліфт, недороблений туалет для людей з інвалідністю та пандус. Директорка закладу Світлана Саранчина каже, повноцінного устаткування не вистачає. У нас є діти з інвалідністю, займаються в У нас є діти з інвалідністю, займаються у різних гуртках, але, мабуть, тому їх не так багато, оскільки немає умов. Ми дуже сподіваємося, що найближчим часом все-таки наш ліфт запрацює. У нас буде добудований пандус, і ми зможемо приймати людей з інвалідністю якомога більше. Наступна зупинка – адміністрація центрального району. Кут нахилу пандусу не відповідає нормам. Відсутнє місце для паркування. Дмитро Башев від народження не може самостійно ходити. На своєму візку перевіряє місцеві пандуси. Чоловік каже, пересуватися містом незручно. Як звичайно, як завжди, я їду сам. Як зазвичай, я їду сам. І у нас на площі Перемоги така ситуація. З одного боку є з'їзд, можна перейти на дорогу, з іншої сторони – бордюр. І ось сьогодні не було чоловіків поруч, сьогодні мені допомогла жінка. 50% населення в більшості таких розвинутих міст вважається як маломобільні групи населення. Робити для них доступним наше місто, цікавим, для того, щоб вони могли подорожувати і не відчувати якоїсь потреби сторонньої допомоги. Бо насправді, коли нам пропонують допомогу людині з інвалідністю, це вже принижує її гідність. Вона має робити все самостійно. Перевірка триватиме 4 дні та охоплюватиме вулицю Соборну із прилеглою до неї територією. Кожна команда має опрацювати 16 кварталів. Це тема дня. Юрій Степанець та Дмитро Шебетюк у нас в студії. Дмитро, будь ласка, а коли буде опублікований загальний тестовий рейтинг? Зараз ми подивились матеріал. Якщо брати безпосередньо весь рейтинг доступності міст та острів, який в рамках проєкту посольства Нідерландів, то він буде повний опублікований в кінці травня, а проміжкові результати будуть в листопаді 30-го на форумі інклюзивності. Ми презентуємо певні вже напрацювання з кожного міста і якісь результати з цього приводу. І ще одне питання не по тексту. В тексті пролунало, що якщо людина допомагає іншій людині, яка має проблеми з пересуванням, то це принижує її. Чому? Невже, якщо людина хоче допомогти, це принижує? Допомога... Тут слід розшифрувати, так би мовити, в тому
плані, що одна справа, коли людина людині просто допомагає, ну, тому що важкі валізи, там, наприклад, і чи ще якась штука, там треба підняти якийсь вантаж, до прикладу. А інша справа, коли людині допомагають, ну, там, де всі проходять нормально, а людині з інвалідністю потрібна стороння допомога. Це принижує, коли ти не можеш зробити те, що ну, через архітектурну бар'єрність ти не можеш зробити того, що роблять всі інші, при тому, що є можливості зробити так, щоб кожен міг самостійно пересуватися. Це вже принижує, тому що постійно потрібна якась стороння допомога, звернення до когось, чому людина на візку має залежати від інших людей в цьому, ну, міському просторі загалом. В той час, коли всі інші пересуваються містом спокійно, вільно і не залежать ні від кого. Сьогодні ми говоримо про маломобільні групи. Скажіть, хто до них відноситься? Так, тут також дійсно слід враховувати те, що цей рейтинг не є тільки для людей з інвалідністю, а безпосередньо, насправді, навіть для кожного містяна, тому що ця доступність потрібна кожному в той чи інший період життя. І до маломобільних груп населення відносяться як люди з інвалідністю, люди літнього віку, вагітні жінки, там, маленькі діти, навіть хто тимчасово отримав якісь порушення здоров'я, чи то вивихнув ногу, чи то зламав, до прикладу. Навіть люди з важкими валізами, їм теж радше легше скористатися цими пониженнями нормальними, правильними, чи ліфтом десь, де сходинки. І навіть вплоть до того, що люди, які просто після тренування важко їм іти, там визмучилися, радше скористаються зручнішим простором, аніж будуть там по сходинках намагатися вибратись кудись. Скажіть, будь ласка, чи можна назвати людину, якщо дуже втомлена і вона повертається додому, дуже-дуже втомлена, що вона теж може відноситися до маломобільних груп? Бачите, прямо є там певні визначення маломобільних груп населення, до них я пропустив людей з дитячими візочками, що дуже важливо, думаю, щось пропустив. От, це людина, який комфортно буде користуватись так само цим простором, який зручний для всіх. Тобто, прямо також відносити її, хоча в той конкретний момент вона є також маломобільною. Груп, ну, відноситься до маломобільних груп населення. Юрій Борисович, будь ласка, як саме діє міська робоча група із забезпечення доступності, як часто збираєтесь і які питання вирішуєте і розглядаєте? Ну, збирається група ежеквартально. В групу входять представники як місцевих органів самоуправління, представники різних організацій. Це у нас Олексій Довгих, якого ми бачили. Кстати, в ролике, который сейчас вызвался быть волонтером по изучению города по доступности, это Ольга Виноградова у нас, инвалид-колясочник. На группе, естественно, мы обсуждаем вопросы по доступности. Это как социальная сфера наша, это больницы, аптеки, магазины, так и жилищный фонд. Жилищный фонд, естественно, ну, начинается с чего? Что человек должен выйти из квартиры как-то, на улицу выйти. Да? Если живет инвалид, то необходимо, чтобы был пандус, соответствующий лифт, чтобы он мог заехать на коляске, в этот лифт и так далее, и тому подобное. На группе мы определили объекты, которые мы можем сделать в этом году, переориентированность этих объектов. К сожалению, средств, которых выделяют на оборудование как жилого фонда, так и нашей социальной сферы под доступность, не хватает. В этом году нам выделили всего лишь 500 тысяч гривен. То есть это порядка, чтобы вы понимали, достаточно только на 10 пандусов в жилых домах. Что касается тех строений, которые вводятся в эксплуатацию, либо реконструируются, там у нас однозначно забито обязательно оборудование пандусами, либо теми необходимыми техническими устройствами, это лифты могут быть, там, чтобы была доступность для всей категории населения. Естественно, наша государственная архитектурная инспекция не примет данный объект в эксплуатацию, пока не будет оборудован данный объект этими пандусами либо лифтами. А чи є план тільки на рік чи довше?
Ну, бюджет составляется на год, и поэтому мы можем, исходя из того, что нам дают на год какие средства, мы можем этими средствами только оперировать, поэтому мы под эти средства, естественно, подбираем объекты, и, естественно, пытаемся выстроить приоритеты, где на сегодняшний день важнее мы видим сделать этот пандус либо лифтом. Вот эти объекты в этом году у нас будут сделаны. А чи є план із забезпеченням безбар'єрності? І якщо є, як він виконується? Как такого плана этого нет. Есть у нас, как я сказал, рабочая группа, которая определяет, по каким направлениям мы двигаемся. В настоящее время работники Департамента социальной защиты населения отрабатывают аптеки у нас, изучают, где есть доступность, где нет. Приглашают руководителей сети этих аптек там, с предложениями. Там, и уже конкретно разрабатывается план, когда, в какой аптеке они сделают пандус, либо какое-то лифтовое хозяйство установят, чтобы доступ был всей категории населения. Ну, еще два слова скажу по дорожной инфраструктуре, по нашей. Вы знаете, что департамент ЖКХ занимается как жилым фондом, так и дорожной инфраструктурой. Все светофоры, которые мы устанавливаем, новые, либо мы реконструкцию проводим светофоров, обязательно оборудуются у нас звуковыми сигналами. Это для людей, у которых проблемы со слухом. Все тротуары, которые перекладываются, знаете, мы сейчас пошли по пути, что тротуары мы выкладываем в плитки. Выкладывается тактильная плитка, это для людей, у которых нарушены функции зрения, чтобы они могли по тактильной плитке считать, где окончание там, тротуара, где дорога начинается. Да? И, естественно, устанавливаем пандусы уже. То есть у нас не сплошной бордюр идет там, вдоль тротуара, и кто разделяет тротуар и дорогу, уже с соответствующими пандусами для того, чтобы инвалиды-колясочники, также мамочки с колясками могли пользоваться беспрепятственно там, и переходить дорогу. То есть все, что делается последние годы, все делается с учетом тех людей, которым необходимо обеспечить действительно доступность ко всему. Что касается в целом, почему такая проблема возникает на сегодняшний день, областное управление статистики проводило интересные данные, там, вот, в каких условиях живут наши горожане. Там. Получается, что каждый там, четвертый живет в домах, в постройках, которые были построены до 60-х годов. Да? 70% жилья было построено там, в период там, 60-70-е годы. То есть понятно, что в то время, скорее всего, не думали о людях с инвалидностью. И поэтому, к сожалению, наверстать вот это упущенное, что настроили, а тебе это все надо менять. Там. К сожалению, как я сказал, не хватает средств в бюджете, то есть выделяют там не такую большую сумму на это все. И мы пытаемся эффективно эти средства использовать, чтобы как можно больше объектов сделать и оборудовать их доступными для всех. Дмитро, будь ласка, наскільки безбар'єрний простір Миколаєва є для вас таким, як ви побачили Миколаїв? Зараз я перейду питання. У мене прохання тільки казати люди з інвалідністю і не колясочники, люди, які пересуваються на візках. Це так просто. От, щодо тактильної плитки, дізнавався, ну, зрозумів, чого так сталося. Була ситуація у вас на вулиці Соборній, там тактильну плитку виклали не по державних будівельних нормах, а в НАП попереджальної навскоси. На біля міської ради правильно поставлена, а там уже неправильно, і це небезпечно, тому що для людей, ну, які незрячі, вони насправді орієнтуються по цій попереджальній плитці, також де перехід. У нас стоїть коса, і це створює певну небезпеку, тому що, ну, воно перше не відповідає державним будівельним нормам. Як виявилося, ми спілкувалися з Олею Виноградовою, вона сказала, що є якісь активісти, яким не сподобалося, як воно негарно виглядає біля міської ради, там перехід цей зроблений, і це було абсурдно, тому що якби здоровий глузд не працює тут. Типу, державні будівельні норми є, і це якраз для того і тактильна плитка стоїть, щоб люди могли орієнтуватися. Тут же, виходить, її поставили на тому переході, пішли на компроміс з тими якимись активістами, які не розбираються в темі, і фактично вона не виконує, ну, вона не має ніякої цінності практичної і навіть створює певну небезпеку.
Тобто не виконує функції, які повинна виконувати? Так. Ну, разом з тим у нас створює небезпеку, тому що люди незрячі, вони орієнтуються по цих пупиришках, в яку сторону йде перехід. І перехід виходить іде сюди, а виводить людей незрячих на проїжджу частину далі в перехрестя. Але в цілому, якби видні зрушення, ми після Херсона приїхали, то тут краще все-таки. Краще у Миколаєві. Але, на жаль, ну, навіть пішохідна центральна вулиця, яка, кажуть, найдовша в Європі, вона є абсолютно недоступною, тому що всі тротуари на цій вулиці мають височенні бордюри і будівлі, заклади, які там є, навіть якщо вони в рівні, там, чи то аптеки, то туди все одно не потрапити на візку. Мало громадського транспорту, низькопідлогового майже немає, багато маршруток. Що приємно, дійсно, міськрада і ЦНА були все ж доступними. Досить бібліотека, в якій ми проводили захід, розповідали, що в нас ще там в 2000-х роках, в 2008-му, коли навіть не було такої якоїсь тенденції зобов'язань, вони зробили себе доступними, зручними. Знайшли заклади, в яких є вбиральні облаштовані, там пандуси не відповідають нормам, але все ж таки, все ж краще, ніж, як то кажуть, нічого, з однієї сторони, звісно, було б добре доробити. От, є якісь тенденції, хоча разом з тим у нас і таке сприйняття, видно в місті такий жорсткий автомобілецентризм, коли для автомобілів робиться добре, для пішоходів завжди залишаються ці бордюри високі і так далі, і навіть на переходах помітно, що для автомобілів там десь зроблено краще рейки переїзд для автомобілів, аніж для пішоходів. Зокрема, так само видно навіть, що пішоходи у Миколаєві стоять, пропускають всі автомобілі. На пішохідному переході, там, де по факту пішохід головний, всі машини пропускають там і так далі. В готелі Миколаєві, в якому ми зупинилися, ліфт працює з 8 до 10 години, ми живемо на третьому поверсі, фактично тебе обмежують, які в мене можуть бути обмежені можливості? Це мої можливості обмежують тим, що ліфт вимикає до 10 години, має потрапити. І власниця там бізнес-центру, яка має доступ до того ліфта, каже, так, а що після 10 години можна робити? Це моє рішення, що я буду робити щось чи ні. Так само, коли ми звертали увагу в якомусь із закладів недоступному, казали про те, що у вас тут має бути пеленальний столик і так далі. Ні, це вже з ліжком. І таке нерозуміння цього всього, знову-таки, ми говоримо не про мам з дитячими візочками, а про людей. Типу, це можуть бути які батьки, які бабусі, дідусі і так далі. Кожному потрібен цей доступний простір. І насправді ми, суспільство, тільки зараз, в деяких містах України вже більше розуміє, в деяких менше, але підходить все ж таки до тієї думки, що цей комфортний простір, ці правильні пониження потрібні всім і кожному. І вони змінюють змінюють навіть ставлення самих жителів міста і туристів до цього міста. Зокрема, це відчувається, в мене був дуже такий перепад, це розуміння в Запоріжжі, хоча, як знову-таки, в Миколаєві та сама, в принципі, історія, але якось після західних міст, після Європи особливо, ти розумієш, наскільки місто розділяє і обмежує, тому що ці величезні бордюри, на які тобі доводиться йти на дорогу, і ти, як в сюжеті також сказано, що доводиться йти по дорозі, це створює тобі внутрішню небезпеку, створює небезпеку взагалі на дорозі руху. Тому це також і про безпеку є ці пониження і так далі. Дмитро, Юрій, давайте покроково розберемося. Що саме має бути зроблено для забезпечення доступності людям з інвалідністю, які пересуваються в кріслах, які мають якісь проблеми зору і слуху? До мене чи до Юрія? Я так до вас і до вас. Я начну, мабуть, так? Ну, как я уже сказал, может, я еще раз повторюсь, существуют действительно державные будовольные нормы, их надо просто соблюдать. При строительстве новых объектов, при реконструкции старых объектов, естественно, эти нормы должны соблюдаться, и должно быть предусмотрено все для того, чтобы люди с какими-то ограничениями имели доступность ко всему. Да? Это и жилой фонд, это и социальная сфера, там, это и коммерческая сфера.
Это и наши дороги, тротуары. То есть соблюдение державных будовельных норм даст то, что люди действительно могут спокойно передвигаться по городу и будут иметь доступность ко всему. Независимо от того, что там на коляске ты там с детской коляской, либо ты там на костылях, либо ты там с проблемами зрения, либо слуха. Там. Еще раз повторюсь, что, к сожалению, жилой фонд старый, все, что строилось раньше, там, до нас, ну, не предусматривало, что будут люди такие передвигаться, видимо, по городу, хотя они были и тогда, не знаю почему. И все это устранить там, за один, за два, за три года невозможно. Мы постепенно все это делаем, мы даже вот на замечание там, Димы, что вот Соборная площадь, не так плитку выложили, Соборную площадь еще не принята в эксплуатацию, в любом случае, ГАЗ, когда будет ее принимать, укажет на эти недостатки, они все равно будут переделывать. Что касается нашей Соборной улицы, самой длинной пешеходной улицы в Европе, будет проект реконструкции этой улицы. Она будет в одном уровне, там не будет ни бордюров, ничего. Там будет именно пешеходная улица нормально. И будет доступ для людей с различными ограничениями в любое заведение, которое будет находиться на этой улице. Поэтому, думаю, это все решаемо, просто нам надо время. И нам, к сожалению, нужны колоссальные средства, которых на данный момент нет. Поэтому мы двигаемся вперед, но двигаемся очень медленно, к сожалению. Это все упирается в средства, которые есть в бюджете. Дмитро, ви сказали, що у нас краще, ніж в Херсоні. А якщо порівняти з іншими містами Миколаїв? Да, зараз я трохи доповню ще Юрія з приводу того, що та дійсно слід пам'ятати про те, що в нас є якби вже такий собі залишок від Радянського Союзу, і тому, крім реконструкції того всього, треба і планувати, якби перероблювати те, що колись було зроблено. І побажання таке, де якраз це дуже круто щодо вулиці Соборної, те, що буде реконструкція і в Рівень, це саме то європейське рішення. І побажання з приводу цього ж на моментах, де переходи через дорогу будуть, то робити ці переходи підвищені, щоб саме автомобілі якраз так воно буде пригальмовувати так далі. Чудово. Ваше питання ще раз було, ви казали, з іншими містами. Ну, Миколаїв знаходиться якби нижче середнього. Ну, в Україні в цілому, та навіть якщо брати, що Львів і Вінниця, це там одні з найдоступніших міст України, найбільш комфортні, то вони все одно дуже далекі від якогось там, ну, навіть європейського рівня. То Миколаїв десь нижче середнього, якщо так брати, там вони вже є в такому своєму суб'єктивному рейтингу вже понад 25 міст десь, то треба дивитися, тому що перші міста якось все одно України відриваються від тих наступних після них в сенсі доступності. Ситуація така досить складна насправді в місті щодо доступності, але місто саме дуже гарне. Спасибі. Дмитре, ви збираєте рекомендації, які збираєтесь потім їх передавати. А будь ласка, від кого залежить, щоб ці рекомендації не залишились на папері, а щоб вони були втілені в життя? Ну, безпосередньо це залежить з однієї сторони якраз від саме рекомендації від органів, які їх отримують, це перше. Разом з тим, правильно, ясна річ, якби ми тут не те, що не є якоюсь там чарівною пігулкою, приїдемо і там після нас все зробилося. І так само все в нас робиться поступово і докладаються зусилля громадських активістів, міської влади і так далі. Головне просто, не як одне із важливих рушіїв таких, це підтримка цього питання, донесення важливості його до суспільства, і тоді все більш гармонійно і швидше зміниться. Тобто важливо також, щоб крім наших рекомендацій це питання турбувало суспільство безпосередньо тих груп населення, яких це найбільше стосується і яким це потрібно. Разом з тим треба доносити, що їм це потрібно, тому що у нас звикли там люди з дитячими візочками, що окей, маємо дитину, бордюри, це нормально, це 3 роки, я таке життя і так далі. Але вони не розуміють, що це не нормально насправді, що нормально
іти і гуляти, дивитися десь там, не знаю, в небо і не відчувати цих сходинок якихось додаткових і так далі, насолоджуватися насправді прогулянкою. А після таких моніторингів, чи повертаєтесь ви знову до міста і дивитесь, чи зроблено все, ідея чи не зроблено? Ідея рейтингу якраз в тому, дійсно, що зараз ми проводимо ці 6 міст до Нового року. Після Нового року ми плануємо повертатися знову-таки до них, промоніторити об'єкти заново і відслідковувати динаміку змін, тому що по завершенню цієї частини проєкту протягом наступних 3 років ми плануємо охопити 100 міст і паралельно відслідковувати динаміку зміни міста. Тобто тоді вже буде видно, та там будуть казати, що от в нас там погані якісь залишилися така спадщина, тому складно зробити, але буде видно, наскільки швидко місцева влада щось змінює і наскільки швидко змінюється місто. І тоді можна буде говорити про те, чи дійсно там це спадщина винна, чи те, що ну всі відкладають це питання на потім, бо є якісь важливіші справи. У нас залишилось менше хвилини. Юрію, чи готові ви дослухатись до пропозиції «Доступна.ua»? Завжди намагаємося знайти спільний язик з різними організаціями, які дійсно займаються людьми з проблемами передвіження по місту. І всі рекомендації, те, що в наших силах, звісно, ми будемо виконувати і будемо йти на зустріч цим людям. Я хочу сказати, що, може, воно не так помітно, що ну, змінення за останні 2 роки дуже багато відбувалося в місті. Навіть був там питання по транспорту. Там, якщо Дмитрий не знає, ми, от, город тільки в цьому році приобрел 23 автобуса низькопольних МАЗа, які можуть наклонятися, у них є пандуси. Тобто город вже йде по цьому направленню. У нас в перспективі приобретення 60 тролейбусів низькопольних. Ми працюємо з Європейським банком реконструкції та розвитку по цій кредитній лінії. Мы движемся вперед, и я так за последние 2 года мы хорошо продвинулись вперед. Я думаю, так темп взяли, так и будем двигаться. Да. Друзі, спасибі, що ви були з нами. Рухаємось уперед у краще майбутнє. Це була тема дня, а якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.